Дістатися до столиці тепер можна ще одним способом. Український лоукостер Bizz Airline запускає свій перший внутрішній рейс Одеса-Київ. Перший політ призначений на 14 жовтня. Рейс здійснюватиметься 5 разів на тиждень – у понеділок, вівторок, четвер, п'ятницю та неділю. Мінімальна вартість квитка в один кінець становить 637 гривень. Вона в себе включає перевезення ручного поклажу до 7 кілограмів.